Чехія для мене поки що загадка. Ну, чим старше я є, тим більше мене це цікавить і більше я хочу знати. У мене був ватман, були олівці, і я просто взяла і почала малювати. Моє дитинство часто проходило у подвір'ї біля бабусиного будинку. Там я бігала з іншими дітьми, і було просто цікаво там бігати біля пожежної частини, старовинна будівля, ми там також бігали. І у бабусі висіли картини. Я дуже любила у дитинстві розглядати ті картини. Одна картина була «Альонушка», то копія, але копія намальована на великому холсті маслом і дуже-дуже красиво. Я розглядала ті мазки і дуже захоплювалася. У цей будинок на свята приїздили до бабусі велика родина, її діти, внуки, правнуки. Любила фотографуватися. І ніде більше в житті я не відчувала такої атмосфери, як саме у цьому будинку. Моя бабуся дуже любила квіти, і вона насаджувала тут у подвір'ї квіти, також ріс бузок. Завжди ми трошечки могли наламати собі додому. Було цікаво, коли ми всі сідали за стіл, і чекали на бабусю, тому що вона сама остання, вона ще щось там доносила і так далі. Сама остання приходила до столу святкового і читала молитву. І тільки після цієї молитви ми вже починали їсти. Молитва була щось незвичайне, щось незвичне. І, можливо, через це я віруюча людина. Я пишу поезію християнську, багато в мене поезії. Чеським корінням я почала цікавитися уже після отримання України незалежності. Багато людей пішли до спілки чеської, і також і мої батьки пішли до спілки, почали вивчати чеську мову. Тоді мене це дуже не цікавило, ніяк моє життя то не змінило. Але чим старше я є, тим більше мене це цікавить і більше я хочу знати. На жаль, не так у мене є багато даних, але є у мене певні документи. Наприклад, що моя бабуся народилася у селі Аліновка, а її сестричка, яку вона виховала, народилася у селі Геленівка. І не того села немає. На жаль, зараз не можу знайти, де ці села. А це, я думаю, що це одне село, просто різні, трошечки схожі, але різні назви. Я шукала сама по архівам, писала запити і отримувала документи. Якщо знаходилися документи, то я отримала такі довідки. Почнемо з моєї бабусі Антоніни, її родини. Батька і матері, і Катерина матір звали, а матір Катерини звали Малгожата. Це те, що розповідала бабуся. Вони прийшли сюди на Волинь, як і більшість чехів, які сюди прийшли. У них тут було велике господарство. Бабуся казала, що вони дуже тяжко працювали. І що хатню роботу жінки і дівчата мали робити так, щоб батько навіть не бачив. Вона мала бути зроблена, чи вночі, чи як, але батько не мав бачити, як це робиться. Все мусило бути чисто, у них була дуже жорстка дисципліна. Бабуся розповідала, що бігала по Росії босоніж. І бабуся моя прожила 101 рік. З чеського мені дуже подобається саме культура, тому що я почала вивчати чеський костюм. Я подивилася, які в них прекрасні костюми, ці банти, ці такі жилеточки, ці такі вишиті рукава, такі пишні. І дуже мені подобається чеський костюм. Дуже подобається чеське рукоділля, це вишивка така біла з вирізанням, дуже подобається. У моєї бабусі були такі фіранки на вікнах, я завжди любила також їх в дитинстві розглядати. Було не так якось незвично, а в бабусі вони були, і також скатертини були такі було чисто, культура подобається в тому плані, подобається дисципліна. На жаль, у мене такої в родині дисципліни я не можу підтримувати, але у бабусі була завжди дисципліна, і мені це також подобається, тому що якщо дітей виховувати в такому дусі, то і виходить, діти дисципліновані, і вони дорослі, і також виховують своїх дітей. І то також, я думаю, що певні навички, уміння, які мають передаватися з покоління в покоління. І, на жаль, у мене це трошечки вже не працює так. Але в Чехах мені це подобається. Чехія для мене поки що загадка. Я не була у Чехії, я дуже хочу попасти туди. Для мене поки що це не моя рідна країна, точно. Чехія для мене – це батьківщина моїх пращурів, це моя історія. А Україна – це моє майбутнє. Я проживаю разом з меншою донькою і з мамою. Ще в моїй сім'ї є старша донька, яка проживає окремо, вона проживає за кордоном. Старша донька пішла у творчість більше, ніж менша. Менша пішла у спорт, а старша закінчила також у Шкоринську художню школу. Її картини висять у мене в квартирі. Думаю, що мої заняття спортом і мій досвід відіграють, мають вплив на мою доньку, на її заняття спортом, окрім тренера також, бо тренер має вплив більший за мене. Але я знаю, що треба підтримувати себе, треба займатися регулярно. І ця дитина моя, мабуть, ще знала до того, як пішла до спорту, бо вона бачила це у мені, що я це роблю. Молодша донька навчається в Поліському університеті, вона вивчає спеціальність ветеринар, вона дуже полюбляє тварин. З дитинства вона просто дуже полюбляє всіх тварин, все тягнула додому. І зараз у нас проживає пес, різеншнауцер, якого ми всі дуже любимо, дуже умний пес. Моя молодша донька займається спортом. Вона призер чемпіонатів України, закордонних міжнародних змагань. Вона у 18 років вже здобула звання майстер спорту України з боротьби самбо. З самого дитинства діти відчували, що якусь різницю в культурах, що ми належимо до іншої культури, ніж більшість українців, тому що ми ходили на Різдво і на Великдень до бабусі. І ці свята відбувалися за католицьким календарем, а не за православним календарем. І діти відчували і знали цю різницю. Вони спокійно могли сказати, що вони відсвяткували католицьке Різдво, наприклад. І вони цим пишаються, своїм походженням, своїм корінням. А, наприклад, коли я була маленька, то мені батьки заборонили казати, що в мене там польська кров або чешська кров. І навіть я не могла сказати в школі, що я там їздила, наприклад, до бабусі і святкувала Різдво за католицьким календарем, і взагалі святкувала Різдво, бо то було заборонено. Справа в тому, що коли була вже при радянській владі, моя родина претерпіла якісь репресії. Моя бабуся, від якої походимо ми, вона була найстарша з дітей, і вона вже тоді була одружена і проживала в Житомирі, а решта дітей проживали у селі у Чернігівському районі. І під час колективізації так сталося, що її батька вбили, матір вигнали з хати, вона там захворіла і також померла. А дітей відправили до дитячих будинків. І знаю точно, що одну її сестричку відправили до Казахстану у дитячий будинок. А саме найменшу сестричку моя бабуся змогла забрати до себе в родину і виховати її. Між ними різниця 12 років. І, можливо, через це, може, і ще були якісь репресійні заходи, що вони боялися сказати, що вони чехи або поляки. Тому записувалися як українці. Був такий час, і тому нас так батьки боялися, щоб нас не дражнили, щоб до нас нормально було відношення. Також сказали нам казати, що ми українці. На творчість в моєму житті мали вплив батько і моя бабуся. Батько в плані того, що я робила все своїми руками, тому що бачила у батька, колись батько у нашій ванні розмалював стіну біля ванни і намалював там лебедів, дуже такі чудові лебеді. І це просто надихало, що якщо батька зміг намалювати, то я також зможу намалювати. намалювати, і я досі перед очима ті лебеді на стіні. У мене був ватман, були олівці, і я просто взяла і почала малювати. І в мене після кожної картини, на кожному листі ватману був ще такий віршик щодо цього образу, який я намалювала, і було, якби це народилося одночасно і малювання, і писання віршів, чомусь так. Я згадую, як мої батьки приїхали з села і привезли з собою квіти, і овочі, і фрукти. І я це все взяла, розклала, зробила композицію на столі і почала малювати. Це моя перша робота, і мені дуже подобається малювати квіти. Вони мене стимулюють малювати, тому що у квітів життя дуже коротке. Поезія для мене – це мова душі, я би так сказала, що буває так, що не плануєш нічого писати, не плануєш абсолютно, живеш своїм життям, але щось всередині тебе говорить: візьми лист паперу і напиши. Буває якась подія на мене вплине, і воно виливається на папері у вигляді поезії. Буває просто зненацька находить такий стан, що хочеться писати. І, як правило, це пишеться щось таке гарне, пишеться швидко, за один момент. Це книжка «Твої долоні у моїх», написана нещодавно. Також в книжці є поезія і є також пісенні твори про Житомир. Наступна книжка «Зерна». Вона містить мій творчий добуток за 20 років. І ілюструю я також книжки сама. Тут пригодився мій хист до малювання, і у книжку попали мої ілюстрації. Ще у мене вийшла книжечка «Електробезпеки», така казочка «Небезпечна прогулянка». Коли я чула, що гинуть діти десь від електроструму, мені було дуже боляче це чути, тому що маленьким діткам важко сприймати таку інформацію. І ця книжечка була розповсюджена, надрукована моєю компанією, за кошти моєї компанії, де я працюю, і розповсюджена по всім школам і всім дитячим садочкам. У цій картині я зобразила букет квітів. Це натуральні, реальні квіти. Це натуральний букет, який я малювала з натури. І для того, щоб оживити, щоб вона була більш жива, я сюди посадила двох горобчиків. Такий і український глечик. У мене дуже багато української кераміки вдома, спеціально для того, щоб вони слугували натурою для моїх натюрмортів. Люблю малювати, іноді маскувати якісь маленьких тваринок, для того, щоб людина потім, яка побачить і каже, що «О, дивись, там мишка, а там горобчик», якої зразу не видно.